Декупаж своїми руками. Створити новорічну прикрасу власноруч легко і просто. У рамках благодійної акції «Різдвяний перезвін» навчали створювати дива. Найкращі майстри декупажної техніки розказали секрети створення. Уже другий рік поспіль до новорічних свят проходить благодійна акція «Різдвяний дзвін». Усі небайдужі можуть взяти участь і посприяти збору коштів для нужденних. В цей раз ми збираємо на дітей-інвалідів. Тобто ми будемо купувати їм телевізор, тому що для їх центру це необхідно. Цьогоріч тут і студенти із Узбекистану пропонують свою кухню, контактний зоопарк, де можна побавитися із тваринами, волонтери, які проводять ігри для малечі, а також хендмейд. На один із таких майстер-класів по виготовленню декупажу новорічних прикраси потрапили і ми. Руки цієї жінки творять дива. Так легко і доступно вона вчить дітей створювати прикраси і в кожен дотик вкладати найкращі думки і побажання, особливо в такі різдвяні дні. Декупаж – проста, але кропітка техніка. Її і навчає своїх дітей майстриня. У грудні місяці вже 15 років, як я з цими дітьми. Я дуже і горда тим, що це саме моє місце. І я дуже, знаєте, рада душею і серцем, що я це місце знайшла. І дійсно, це моє. З любов'ю до кожного створення виробу вчить такого підходу дітей пані Наталя. Адже головне – не чіткі лінії чи краса, головне – добро, яке ти віддаєш. Мені дуже подобається ходити к Наталі Ніколаївні, тому що вона вчить дуже цікавим ідеям. Вона показує подарки, які можна зробити на Новий рік, на будь-який праздник. Такі прикраси були виставлені на благодійній акції, які можна було придбати всім бажаючим, хто завітав на захід. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.